Добрий день, шановні глядачі. Радий вас бачити і радий, як завжди, сказати, що зараз у нас буде цікава розмова з важливим людьми, з важливою людиною або важливо з цікавою, так і так буде правильно. От, ну і сьогодні до нас завітав шеф-редактор видання «Главком» Віктор Шлінчак. Я думаю, його представляти зайвий раз нема смислу. Він уже багато разів в цій студії був. Впевнений, ви розумієте, що коли така людина приходить, значить варто уважно послухати, тому що буде багато того, що ви ніхріна не почуєте просто так. Тому добрий день, пане Вікторе. Вітаю, Богдан, і вітаю ваших глядачів. У вас така вишиванка, ніби ви в президенти України зібралися, пане Вікторе. Така щира. Ляшко ж зараз на фронті, приходиться комусь ходити. Але насправді я завжди от в цей день і ще в кілька днів завжди одягаю вишиванку. Не зважайте уваги, це мої недолугі спроби якось вколоти гостя з самого початку, щоб він так був злий. Таке нормально, щоб я був в тонусі. Так, да, кстати, да, Олег Валерійович, там я бачив, як він приймав присягу, там спить, прапор, всі діла. Як ви думаєте, реанімує кар'єру? Я думаю, що дуже багато політиків зараз хочуть реанімуватися. І враховуючи те, що в Україні в принципі немає оцього інституту репутації, до наступних виборів багатьом буде все пробачено, але багатьом буде все згадано. Цікаво, ви прямо як в Біблії заговорили. Ну, багатьом пророкую, буде все пробачено, багатьом все згадано. Ну ви ж сказали, що я в вишиванці, тому мушу відповідати цьому образу. Слухайте, цікаво, давайте пробіжимось тоді по політиках. Я взагалі про інше хотів, але це прям цікава тема. Олег Валерійович, всі пробачать? Я думаю, що буде чергова спроба просунутися в політику. І не тільки він, з тих, хто вже, кого вже називали збитими льотчиками. Наприклад. Ну, я думаю, що багатьох. І ну, в тому числі тих, яких ми раніше вважали, що в них вже на кар'єрі можна ставити хрест. Ну, от Добкін з'явився. До речі, як ви це до цього ставитеся? Я ставлюся до цього дуже просто. Краще, що він пішов, ну, якщо він дійсно пішов воювати, ніж очолив би, чи потенційно очолив би харківську окупаційну владу. Тобто, з точки зору цього, я вважаю, що це краще. З точки зору піару, ну, це вже інша історія. Добкін на танки, це, звісно, незабуваємо зрелище, да. Ну, а, до речі, хто ще? Давайте подумаємо. Я ж... Юрій Луценко. І ви думаєте, що йому все забудуть? Я думаю, що буде також спроба піти в політику, реанімуватися. Я думаю, що буде така ж сама спроба у Вілкула реанімуватися. А в нього, до речі, вже, можна сказати, багато в чому вийшло. Я думаю, що так. Більше того, я думаю, що у людей, які зараз сидять при владі у Одесі, які 2 тижні чекали приходу русських. Труханов, Іко? Так, вони теж уже зараз великі патріоти. Ой, ні, ну вони на Катерині паляться, розумієте, там от. Знаєте, паляться, не паляться, але ж після перемоги всі ж будуть патріотами і тими, хто переміг. До цієї перемоги ще дожити треба, і вона буде ще зовсім не скоро, але ми про це теж поговоримо. Тобто ви хочете сказати, що ми вже потихеньку підходимо до моменту, коли армія зараз стає, скажімо так, не просто місцем, куди йдуть люди, які хочуть захистити батьківщину в критичний момент, а знову місцем для відбилення репутації такого великого політичного прання? Я думаю, що воно почалось задовго навіть до нашого контрнаступу. Очевидно, що навіть західні розвідки, які пророкують Україні все-таки перемогу на полі битви, це неспроста. Люди так потім починають думати, що треба якраз вскочити в той останній потяг. Може, Юлія Володимирівна, як ви думаєте? Ну, в медсестри на фронт, в білій касинці. Я не знаю, ну це такі фантазії. Поки що це виглядає як фантазія. Ні, ну просто уявіть собі, на червоних таких каблах і, значить, на фронт прямо. Ну не зовсім як би на фронт, ну поруч, там фотки красиві зроблять. Я не виключаю, що ближче там до перемоги з'являться і ще інші. Фу, я зрозумів. Ну добре, це таке насправді. Я про інше хотів поговорити з вами. Знову ж таки, тому що пан Віктор людина досвідчена, плюс дуже багатьох людей з цієї російської політики, які зараз
є такими небожителями там, бо я думаю, пам'ятаєте, що коли вони були не те, щоб ніким, але ну, в усякому разі, коли вони ще не були тим, ким вони є зараз, багато в чому. І тому дуже цікаві ваші оцінки по тому, що зараз відбувається. Що маю на увазі? Зараз останні кілька днів почали з'являтися масово публікації, в тому числі в російській ліберальній так званих медіа, які, на мій погляд, дуже часто виступають в якості такого трампліна Кремля для того, щоб щось сказати для Заходу. Мені так здається. Так от, публікації подібного характеру, що значить, мовляв, Пуйло зараз шукає можливості, ну, знову ж таки, для перемов, і він сьогодні виступав, навіть публічно про це сказав, мовляв, от тільки війська від Києва отошли, так зразу Київ переговорювати перехотів, да? Так до чого веду? Що вони хочуть як зробити? Типа, що значить временне перемир'я, причому навіть не на рівні політичному, а на військовому. А за це, мовляв, Росія навіть готова відступити з якихось територій, я так розумію, мова йшла про Херсонську область. What is that? Це що таке? Це просто спроба знову ж таки тягнути час для того, щоб підготуватися до якогось контрнаступу, перечекати. Що це таке? Звичайно, ми прекрасно розуміємо, що з військової точки зору вони зацікавлені в тактичній якійсь паузі. І в тому, щоб ми зараз не дубасили, вибачте, їхніх оцих молодчиків, яких вони направляють. Чмобіків, яких вони направляють на фронт. Їм, звичайно, треба зараз підготувати армію. І все-таки я не можу зараз посилатися на дані нашої розвідки, тому що їх якось не дуже сильно публікують, але американська розвідка, британська розвідка каже, що вони за 2-2,5 місяці можуть підготувати нові гарнізони і з цими гарнізонами почати рухатися з різних напрямків, в тому числі і на Київ, про який ви згадували. Тобто там зараз мова йде про те, що 200 тисяч вони можуть завести в Білорусь і пробувати. Ну, це залежить, по-перше, це залежить від їхнього матеріально-технічного стану. Ми не знаємо, власне, чи є навіть у них стільки зараз зимових комплектів одягу, щоб їх одягнути. Тим не менше, британці вважають, що так може бути. Тобто вони вважають, що от на київський напрямок вони можуть відправити до 200 тисяч, якщо у них нормально пройде мобілізація і навчання. І буде чим воювати. Точно так само, я думаю, що вони посилять і інші напрямки. Але питання в тому, що Україні навіщо ця пауза? Ми якраз переходимо, от я думаю, що це в нас такий затяжний контрнаступ, ми про це з вами говорили на минулій програмі, і ми передбачали, що буде контрнаступ, як, власне, це було очевидно. І зараз, наприклад, той самий інститут вивчення війни, він передбачає, що на наступний тиждень, можливо, ми будемо мати на увазі, що, можливо, ще буде гарний наступ на Херсонщині, а може не тільки на Херсонщині. Ну, дай Бог, я тільки за, ну, просто там про 200 тисяч, це, звісно, серйозно, враховуючи, що сьогодні ПЛО сказала, що у них, в принципі, мобілізація зараз 222 тисячі ще там і так далі. Я просто не думаю, що вони потягнуть, враховуючи, просто розумієте, кількість відео і всього матеріалу, який йде з Росії, який свідчить про повний бардак, який там коїться з тим, що відбувається. Мені, ну, знову ж таки, зараз в російській соцмережі просто вибухнули, тому що вже пішли інформації про десятки загиблих цих чмобіків за останній буквально тиждень. І, ну, там вони в такому стані, що, чесно кажучи, мені дуже цікаво, як вони збираються заводити їх в Росії, в Білорусь такій кількості. До речі, як ви сприймаєте те, що сьогодні Лукашенко там заявив, що вони там КТО вводять, що вони, значить, от... А він крутиться, як вуж на сковорідці, тому що він зараз в ситуації, коли він в усіх випадках він програє. Коли він слухає Путіна, він 100% стає залежним від нього, він програє. Більше того, у мене є відчуття, що зараз Лукашенко знаходиться в тій самій ситуації, як колись знаходився Янукович. Пам'ятаєте, коли Янукович почав там виляти хвостом і думати, що він теоретично може підписати оцю угоду про зону вільної торгівлі з ЄС і так далі. Тобто асоціацію, фактично, це ми говоримо про асоціацію. То так, і тоді дуже багато писали, казали про те, що йому безпосередньо дзвонив Путін і погрожував фізичним знищенням. От я думаю, що зараз ситуація десь дуже близька до того, що Путін йому безпосередньо погрожує. Але і через те ми бачили, от протягом цього тижня ми бачили заяви військових, і в тому числі Лукашенка, що
мовляв, на Україні вже все абсолютно заміновано, що ж ми будемо туди йти? Тобто вони таким чином, вони нами прикриваються, тому щоб дати аргументи, чому не, вони не будуть вступати в цю війну. Mm-hmm. Тобто з однієї сторони на нього давить Путін, як я вже кажу, він програє суб'єктність свою. З іншої сторони, коли він би погодився на війну, він розуміє, що він викличе абсолютний бунт всередині країни. І він теж програє. Ну, дай Бог. Окей, а тепер повернемося до Росії. Цікава дуже ваша оцінка. Тобто, величезна кількість вже, знову ж таки, відосиків і всього про те, що Русня починає, так би мовити, трошки по-іншому до мобілізації ставиться, в якому смислі. Ніхто там протестувати нікуди не піде, це очевидно, але там починається от те, насправді, на мій погляд, найнебезпечніша історія для Росії, коли протест полягає в саботажі. Особистому, грубо кажучи, ну ви ж бачили цих відео мільйон, коли там підходять до когось, він каже, а ви взагалі хто такий, на якому основанні, там іди нахер і все. Uh-huh. Типа, і він знає, що максимум, що йому можуть виписати, це штраф, тому що вже є навіть судові рішення, по яким не можна заводити кримінальну справу, бо військовий стан вони ж не ввели. Ну і так далі. Що там з цим відбувається, які, з вашої точки зору, може, по вашій інформації, яка там температура по палаті, до чого це може призвести, не призвести, успішно, не успішно, для нас, з точки зору розвалу Росії, який, звичайно, є нашою метою? Я думаю, що ще немає оцієї критичної mm-hmm. точки зору, критичної маси, коли люди починають масово висловлювати своє невдоволення. Ну, да. Тому що ті, хто могли б теоретично говорити в голос, як ви кажете, посилати тих, хто приходить з повістками, вони тихенько взяли свої чемоданчики і звалили. Ще в їх там першу хвилю. Зараз зрозуміло, що коли вже мова заходить про те, що мобілізація докотилась до Москви і до Санкт-Петербургу, починають якісь от люди починають висловлювати якийсь протест, але це, ну, на рівні, ну, от на найнижчому, на абсолютно. Тобто, мені здається, що це більше ми розповсюджуємо цих відео, скільки там цих випадків, не думаю, що їх дуже багато. Що стосується там взагалі якихось процесів, то я думаю, що дійсно тут підтвердження є з кількох джерел про те, що Путіном незадоволені різні групи. Це Вашингтон Пост написав велику. І власне, це було зрозуміло, і ми про це з вами говорили, що до цього все йде ще влітку, тому що де-факто яструби хотіли, от те, що ми бачили в понеділок, щоб кожного дня бомбили, літали і бомбили. Літаки літять, будемо всіх бомбити. Да. А ті, хто запитує, навіщо було розпалювати цю власне війну, думають, як вийти з цієї ситуації. І вони теж не задоволені Путіним. І, можливо, на зіштовхуванні у цих двох течій дійсно для Росії буде найлегший вихід дійсно виштовхати і повісити на Путіна провину за те, що відбувається. Але я в це, ну, поки що я не вірю, тому що де-факто ФСБ, яке все одно зараз взяло фактично всю владу в Кремлі, і прагне повісити там прорахунки якраз на Міністерство оборони. Ми бачимо, що якраз всередині Міністерства оборони відбуваються, верніше, починають міняти якихось керівників Міністерства оборони. Що це означає? Але що, на Шойгу. Що, ну, нам дуже важко судити, наскільки зараз Шойгу вхожий в кабінети і приймає рішення, тому що вже кажуть, що там мало не чи не сам Путін дивиться на карти і розказує, куди і наступати, що робити. Через те про Шойгу тут питання зараз ми поки що відсунемо, тому що ми не знаємо, що там відбувається. Але те, що військова оця частина, тобто військові генерали, які фактично очолювали кампанії на початках, вони зараз відсунуті. І це означає, що посилилась якраз от та гілка ФСБ, яка і, власне, ну, ідеологічною була складовою цієї всієї війни. Це дуже добре, з моєї точки зору, бо, вибачте, воювати мають військові, а не ФСБшники. Для нас так. Для нас це добре. Але єдине, що, ну, якби тут не треба недооцінювати, але це означає, що посилюється якраз саме та частина, яка вважає, що отакі понеділкові бомбардування треба продовжувати. Так, тільки треба ще чим мати.
продовжувати і могти це зробити? Знову ж таки, ми не маємо достовірної інформації, скільки залишилося в Резніков Росії. Резніков сьогодні виклав, бачили інфографіку? Ну там 25-28% пише, що таких високоточних так званих ракет, які все одно не влучають туди, куди вони їх відправляють. Це можливо, так, така інформація, але точно ніхто не знає. Зрозумів. Ні, ну понятно, що там, я думаю, це не тільки ж наша інформація, насправді. Я думаю, це наші західні союзники мають допомагати. До речі, якщо говорити про історію з Росією, звичайно, ви ж, думаю, теж бачили, що вчора ПАРЄ прийняло рішення про визнання не Росії, путінського режиму терористичним. Чи не здається вам, що це теж, до речі, такий певний натяк, може, якійсь частині російської еліти, що дивіться, прибирайте, бо з цим ми говорити вже не будемо ніколи ні про що. А власне про це вже фактично всі заявили. І я чомусь думаю, що от фінальним таким акордом буде відкликання запрошення Путіну на J20. Тобто ніякої зустрічі Зеленського там і Путіна, про яку так чомусь індонезійці так різко говорять, такого я, ну от я поки що не бачу якихось підстав їхати туди, щоб поговорити з Путіним. Ні, а просто поїхати Зеленський же ж буде. Зеленський може поїхати, але наскільки я розумію, я спілкувався там з тим же Сибігою, який є головним зовнішнім політичним радником Зеленського. Він сказав мені чітко, що очевидно, поки ми настоюємо на тій позиції про те, що якщо буде там Путін, то ми туди не їдемо. Правильно, я погоджуюсь на 100%. Мені здається, дуже правильна позиція. Ну, а їхати туди, в принципі, за чим? Що Зеленський не може по відеозв'язку туди включитися? 100%. І другий момент, мені здається, що це все-таки J20, це легітимізація, все одно легітимізація Путіна в колі міжнародних лідерів. От те, що він зараз намагається на іншому треку провести, там, умовно кажучи, там на Сході, домовитися із Туреччиною, там, з Китаєм і так далі, це одна історія. Але він же ж дуже хоче все-таки бути присутнім, сидіти за цим столом з усіма лідерами, піднімати тост, келихи. Тому що я думаю, для нього некомфортно, внутрішньо для нього некомфортно сидіти там з лідерами. Ну що таке Вірменія для Росії? Чи там що таке? О, вже до речі, я вам скажу хороше Казахстан. Питання. Казахстан. І ще більш цікаве питання. Я розумію, але я ж кажу про його ставлення. Ну, тобто так. Він же ж вважає, він до цього часу вважає, що він великий лідер великої країни. А ви звернули, як Бен Уоліс класно сказав. От я прям, я не знаю, друзі, я на стрімі там на цензурі про це казав, і дуже тут в нашій розмові хочу нагадати. Мені здається, це супер важливо, тому що Бен Уоліс, ну це міністр оборони Великої Британії, це один з найтопів представників західного істеблішменту. Його слова дуже... І сірий кардинал британської, ну, консервативної партії. Пам'ятаєте, як він сказав, що Росія більше не є над державою? Я би дуже прислухався до цих слів, на мій погляд. Я думаю, що так де-факто от для Путіна оці слова, вони набагато болючіші, ніж там якийсь програш там трьох сіл на Херсонщині, чи навіть Херсону. Тобто для нього оцей внутрішній, тобто він пам'ятник, він вважав себе пам'ятником. А тут прийшли хтось там і почали цей пам'ятник хитати і казати, ну злазь вже взагалі, досить. Дядя, ти ще хто? Ну, типу того, да. І через те він хоче цих переговорів, він піднімає типу ставки, він не хоче переговорів, він ж каже, що я вже не хочу, ну, фактично, вони ж кажуть, що я вже не хочу навіть говорити з Україною, мені подавай цілого Байдена. Байден сказав, я з ним не буду зустрічатися. От власне, це продовження цього ж самого сигналу, який послали йому Штати, що реально Путін перестає бути оцим лідером над держави і лідером, з яким мають рахуватися. У мене ще одне питання, раз уже ми так в міжнародочку залізли, то давайте вже так трошки її доб'ємо. Що мене непокоїть дуже сильно? Я просто бачу, що ну, тобто є чітка вісь Китай, Іран, Росія, КНДР, вона нікуди не поділась. КНДР вже, по суті, вступає в війну, є інформація про те, що вони почали поставляти боєприпаси, і будуть. Інша справа, що вони далеко не суперякісні, і вони все одно Росії не допоможуть, але менше з тим. Я маю на увазі, що Китай з одного боку, ну, чи ви погодитесь з цією позицією, що Китай... Звичайно, публічно він каже, да, треба міритися, ля-ля та паля. В реальності що він робить? Він публічно Росію підтримувати як Китай не буде, але будете робити через проксі.
Мало того, є інформація, що ці шахіди, які зараз, наприклад, є, вони по суті в китайської зборки. Угу. Розумієте вже, да? Ну, я просто обіцяю, чесне слово, на наступному тижні прийде сюди людина фахова, яка його розбирала, і ми це публічно все розкажемо, щоб ніхто не думав, що я щось придумаю. А то кажуть, може, я там антикитайський настроєний. Да, я антикитайський налаштований. Тому що мені здається, що Китай зараз буде грати вдовгу. Він зараз не буде давати Путіну там використовувати ядерку, тому що він не готовий, ну, Китай не готовий до прямого протистояння зі Сполученими Але Штатами. Але він не готовий до того, щоб Росія програла. Да. Оце мене дуже непокоїть. Що, як ви, ну і знову ж таки, що буде з східним напрямком? Та ж Туреччина, яка, понятно, що Ердоган грає в свою гру, але тим не менше, це ж може допомогти Росії тягти час? Вони ж на Трампа сподіваються, я так розумію. Я думаю, що, по-перше, Росія дійсно зацікавлена в тому, щоб пролонгувати всю цю кампанію, знову ж таки, наростити сили, знову ж таки, попробувати якимось чином піти по якихось напрямках. Через те у нас, як на мене, є оцей місяць-півтора для того, щоб ми просунулися як можна глибше. Що стосується там Китаю, ну зрозуміло, що зараз всі в очікуванні все-таки зустрічі Байдена і Сі. Якщо він перебереться, це був жарт. Але Сі переобереться, і звичайно, що от в мене є, ми знову ж таки відсилаю нас всіх до тієї розмови, яку ми говорили там, проводили ще влітку. Я казав, що реально позиція Китаю от в цій війні стане, мабуть, одною з ключових. Тому що реально, якщо Байден переконає Сі, що, що треба зараз якимось чином віджати Росію. Назвіть мені хоча б одну причину для Китаю, щоб Китай на це пішов. Ну, я не знаю, може пообіцяти території російські. Ми не знаємо території. Китаю території мало. Для Китаю, я думаю, що території в тому числі це можуть бути аргументи. Не знаю, мені здається, що вони вийшли вже, поки Сі Цзіньпінь живий, я здається, у Foreign Affairs читав дуже цікаву статтю про, дуже ґрунтовно там написала там група американських дипломатів, де дуже класно описано, хто такий Сі Цзіньпінь. Його шлях, він ідеологічний марксист. Звичайно. Це треба розуміти, друзі. Тобто це не вам, не от це от воровати бидло із Кремля. Це реально ідеологічний марксист, правда, батюшко його во время культурної революції Мао Цзедун, ну нічого, потім повернули і от бачите. Але там підростає, в Китаї починає підростати так звана молодь. Ну, про яку молодь ми кажемо? Ну, тобто це люди, там, умовно 50, кажучи, 45-55 років. Ну, так. Тобто умовна молодь, яка вже є більш прогресивною, і яка дивиться на Захід, як на вікно великих можливостей. Це ті навіть, які там навчалися на Заході, які мають зв'язки на Заході, які розуміють, що в оцих товарних поставках все-таки Захід важливіший, ніж Росія. Так, а Росія? І тому, ну, звичайно, що це додаток зараз стає, де-факто це стає додаток, сировинний додаток Китаю і проксі Китаю. От, тобто тут ми повинні це розуміти. Але реально це молоде покоління, яке там очолює, до речі, міста, великі міста, воно може прийти на зміну Сі і тієї номенклатури, яка зараз при владі. І більше того, вони навіть самі зараз, китайці самі зараз підштовхують оцих нових лідерів, тому що вони розуміють, вони ж дивляться все-таки на світ, вони не міряють там рік, два, п'ять, вони ж дивляться на якусь перспективу. Пане Вікторе, це, мені здається, все одно китайська пропаганда. Та, ні. Та, ну от ці історії про Джо Енлая, здається, да, який сказав, що, типа, як вам результати Великої Французької революції, я мав все на увазі 1968 рік буквально, от зараз. А він сказав про 68-й рік, що надто мало часу. Всі такі, 200 років, Боже, Китай мислить на тисячоліття наперед. Ні, ну я не вважаю про тисячоліття наперед, але я думаю, що там все-таки ми недооцінюємо деякі речі, і інколи ми їх дуже спрощуємо. Добре, пане Вікторе, зараз продовжимо. Про це прям дуже цікава тема, особливо враховуючи мою глибинну антикитайськість. Вибачте, не люблю комуністів. Навіть коли вони не є комуністами, насправді ніякими, але просто називають себе словом комуніст. З моєї точки зору, може ви не погодитесь, насправді ми поступово входимо в світову війну.
І чим далі, тим більше. І це погана новина, але хороша новина, що ми нарешті з правильного боку барикад. Мені здається, тільки в цьому хороша. Ну, принаймні, голосування в ООН показало, що 143 країни із 183 – це все-таки є відчуття, що ми на світлій частині. Ну, це світу. Одна історія. Але Китай, розумієте, є ж величезна кількість країн, які отримали 43. Це китайські лімітровки. Отримались 35. А, 35, пробачте, мені здалося 43. Це загінчити. Ну, це теж багато, погодьтесь. Дуже багато країн з тих, які отрималися, дещо теж змінили свою риторику, тому що на початку військового вторгнення вони взагалі виступали в підтримку Росії, казали, що війну фактично спровокувало НАТО. Угу. Там різна Венесуела, Куба та сама, ну тобто, а зараз вони або дуже багато хто із цих країн не прийшли на голосування, угу, або дійсно утрималися. Тобто тренд, мені здається, якраз зараз очевидний, все одно на дві країни більше проголосувало в підтримку України, ніж це було в березні місяці, це теж добре. Хоча дуже багато було загроз того, що проголосує не більше 100 країн. Ну і от, щоб закінчити міжнародку, щойно подивився, Пуйло там виступало, заявило, що воно ні о чому не жаліє, но при цьому не хоче нажирати Україну і нет смисла в нових масированих ударах. Що взагалі відбувається? В чому його особиста гра? Давайте от підсумуємо цю історію. Тягнути час чи що? Там, балансувати між партіями? Дивіться, він останній місяць він просто хоче всім довести, що цар настоящий, угу, і що він ще щось може. Так. І, власне, там конференція в ШОС і зараз оцей форум, він показує те, що він із усіх сил прийдеться доказати, в тому числі своїй ФСБшній оцій спільноті, угу, що він залишається лідером, що до нього прислухаються, що він може ще щось, що він може переконувати, що він може пропонувати якісь проекти. Ну, от, власне, він запропонував Ердогану оцей газовий хаб. Але це ж абсолютна нісенітниця, тому що, де-факто, це от продати якесь повітря, яке ніколи не запрацює. Ну, тобто, він зараз пробує взагалі зіграти в те, що він грає зараз в своє спасіння на посаді. Угу. От я думаю, що ми зараз прийшли в той момент, як було і з Брежнєвим. Угу. Коли Брежнєва 2 роки тримали на посаді, він уже нічого не міг. Наговарював там, як казали, різні фрази, щоб потім склеїти можна було. Але при цьому там внутрішня кон'юнктура була настільки сильною, що вони не могли визначити, хто буде наступником. І от зараз от в мене відчуття, що оця ФСБшна, ну, якби, навколо путінська оця клоака, вона намагається зараз викристалізувати якогось лідера, який буде, знову ж таки, сильним лідером. Патрушев молодший, да? Ну, можливо. Який зможе там повести Росію, який, знову ж таки, буде імперцем. Тобто вони ж не відкидають ідею і імперії, чи захисту цієї імперії. І я вважаю, що насправді от Захід, він недооцінює, так само, як і в 90-х роках, він недооцінює оцю можливість розколоти Росію, угу, на купу маленьких держав. І тоді... Ти вже говорить. І тоді... Вже, ну, говорить. Бен Ходжсон підняв. Ви знаєте, вони говорять так, але це поки що не то, що... Ну, це закидають як один із варіантів, але цей варіант вони розглядають аж 25-м сценарієм. Хоч щось, хоча б не буде, знову, як Буш їздити і просити України не виходити із СРСР. От я реально вважаю, що для України, звичайно, розпад Росії, це буде найкращою гарантією безпеки. Я з вами погоджуюсь, тільки як цього досягти. Але американці чомусь ставлять на тих самих, ну там, чи ставили, зараз вони, я не знаю, яка конкретна позиція, але ставили на оцих так званих лібералів, які можуть прийти колись там теоретично в якомусь майбутньому. І от що, ліберальні оці всі рухи вони підтримували. Вам не здається, що, до речі, вже перестали? Ну, я думаю, що ще підтримують.
Ну, дивлячись про те, що вони там підтримують цих журналістів, які повиїжджали, канали і так далі. Тобто, я думаю, що ще підтримують. Ну, але тим не менше, розумієте, от з приводу ви сказали там 25-й варіант, тим не менше, я бачу, що в риториці вже дуже серйозно, серйозних людей, і публічних, і навіть чиновників, з'явилася нарешті тема про розпад Росії як варіант, що це треба розглядати. Ми маємо бути готові. От і хто це сказав? Чи Бен Ходжа, чи. Ну, так і було сказано, що типу, ми маємо бути до цього готові, а не так, як було з СРСР. Угу. Десь приблизно. Мені здається, що це вже тема серйозно пішла. Але вони, ну, тобто вони нічого не роблять для того, щоб до цього, по-перше, підготуватися і не, ну, тобто, от дивіться, наприклад, взяти ту ж саму Ічкерію. Угу. От є прекрасний кейс Ічкерії, де є фактично уряд в екзилі. Угу. Які, де є структура цього уряду, який теоретично може прийти і вже очолити, от, ну, це реально велика територія, мільйон населення, і де-факто от, показати, ну, там, типу, пілотний якийсь проєкт. Але ж ніхто цим, ну, якби, я бачу, що Захід поки що не займається цим абсолютно. Ну, ми будемо якраз на наступному тижні писати Закаєва, і я думаю, що треба буде в нього поцікавитись, чи дійсно зараз помінялась, як ви кажете, от ця стратегія. Я про риторику. Чи... Я раніше в риториці, я з вами на 100% погоджуюсь, взагалі це було відсутньо. Але останні 2-3 місяці риторика різко помінялась. Розумію? Дивіться, я їздив 2 тижні тому, 4 тижні тому їздив на форум в Польщу, в Гданськ, де це називався форум вільних народів пост-Росії. І дійсно, поприїжджало дуже багато людей, які там представляли різні якісь територіальні от, громади і активісти якісь були. Поки що у них в голові настільки велика каша, тобто вони навіть не розуміють, з чого треба починати. Тобто, я запропонував, що давайте почніть хоча б, якщо ви говорите, умовно кажучи, про геноцид того чи іншого народу, да, там, що вас повністю знищують вашу культуру, мову і так далі. Ну, зрозуміло, що Росія дуже централізована країна. То почніть, принаймні, писати хоч якісь листи на ту саму ООН, щоб вас хоча б почули. Тобто ваш якийсь голос, що ви взагалі такі існуєте. Бо я, відверто кажучи, навіть про деякі народності, які хочуть зараз, чи вже там, типу, кажуть, що ми готові заявляти про відділення від Росії, я сам, хоч і журналіст, і багато років цим займаюся, я дізнався вперше. Там народності, яким там, типу, 12 тисяч населення і так далі. Причому, що вони економічно, вони вже порахували, що їм економічно це буде вигідно. Що вони це зможуть витягнути, тому що на 12 тисяч населення видобуток там мармуру, продаж дерева і ще якихось там купалин цінних. Їх забезпечить краще, ніж зараз їх забезпечує центральна влада у Росії. Ну, все це розумієте, по принципу дурень думкою багатіє. Тому що мені здається, що, ну, ми вже з вами говорили, може ви не погодитесь, але мені здається, що розпад Росії можливий. Я не вірю в розпад згори. Ну, я вірю, що може стати щось для лютневого перевороту 17-го року, який потім, дійсно, тобто, от, ну, коротше, от сценарій 17-го року. В такий сценарій я можу повірити. Але для цього потрібно, по-перше, ще більше військової поразки, економічних проблем. Це раз, більше страча в їх, так би мовити, верхів. І головне, якомога більше внутрішньовидової ненависті. 100%. Тобто вони мають ненавидіти один одного, розуміти, от мені здається, як. Ну, тобто, яка там ерзя, там меря, шмеря, це все до 500-600 років назад ці люди увійшли в состав Росії, їх уже вирізали, вони забули, хто вони такі. Там, може, один якийсь ентузіаст. А от, типа, от ці ублюдки, не буду казати, а то там скажуть, що я там розпалюю міжнаціональну ворожнечу, да, там. Кавказці, а ці, типа, там, уроди, а о, москвичі все украли, а от ці, от це прекрасно, от це, от це надо. Ну, тобто, ми зараз обговорюємо варіант громадянської війни, да, на території Російської, да, Федерації. Безумовно. Чому вони різали одного, як свині? От тоді буде діло. Тоді я повірю, що коли вони один одного поріжуть, тут раптом якась ерзя скажуть. Дійсно, ми ж еті, як його там. Як там це? Ерзя, от, точно.
Ну, чи ви дійсно вірите, що це ну, от, варіант? Чи як? Це треба планувати? Те, що громадянська війна на території Російської Федерації можлива, я не, ну, тобто, я навіть не піддаю сумніву. Більше того, можливо, навіть після того, навіть якщо ці республіки чи країни оформляться, навіть тоді вона можлива. Тому що оці територіальні конфлікти, вони можуть виникати на порожньому місці. Це звучить як просто як райська музика, те, що ви говорите. Але я ж виступаю в першу чергу від України, я говорю про наші інтереси. От як вони почнуть нарешті займатися своїми проблемами, от своїми внутрішніми проблемами, їм точно буде не до України. Ви ж згадайте, ми ж скільки років, там, мабуть, десятиліття, ми бачимо, як верстаються новини на федеральних каналах. Тобто 80% це те, як погано в Україні, що там, як вони там живуть, що вони роблять, куди вони їздять, що вони заявляють і так далі. 10% це ще навколишні там країни, там Польща і інші країни. І 10% про погоду. От. Про Путіна ще. Ну, і, а про Путіна, ну, звичайно, велич, наша велика держава, ну, це святе. Через те у них насправді, от коли ми говоримо про оцю інформаційну прокачку, так воно ж це десятиліттями було. Ну, понятно. Ну, окей. Просто давайте спробуємо стратегічно спланувати. Тобто, по великому рахунку, окей, ну ясно, ну все одно, давайте так будемо реалістами. Я сподіваюся, українська армія, звичайно, ще буде там робити якісь. Я вважаю, що Херсон може стати точкою вже такого зламу конкретного, коли вони почнуть бігти. Але ж ви розумієте, що вони все одно мобілі, тобто, ну, да, чи чмобіки, але їх багато. Вони почнуть бігти, а це вже не залежить. Ви почитайте, як було під час Другої світової війни. Ну, да, тобто, як тільки ну, одна-дві от таких великі перемоги будуть у нас, вони психологічно, я думаю, що почнуть ламатися. І тоді оцей спротив, він може вихлюпнутися в самій Росії. Єдине, що я все одно вважаю, що в них настільки сильна от ця структура міліції, поліції і ФСБ, Росгвардії, тобто вони можуть просто придавлювати от будь-які революційні пориви. От, але хай це буде. От я за те, щоб воно всі проблеми, які вони приписували для України, хай вони в 10 разів сильніші вихлюпнуться на вулицях Москви. Ну, чи з вами погоджуюсь? Мені взагалі здається, знаєте, що коли ти дивишся, що говорить Росія про Україну, це насправді вони говорять про себе. Просто вони ж от країна 404, треба. Тобто, справді, це те, що вони говорили про нас, це про них. Так, знаєте, Главком в 2014 році заблокували на території Російської Федерації за те, що ми поставили новину про марш, про федералізацію Сибіру. Це зробила країна, яка себе ототожнює з федерацією, які в Конституції написано, що вона федеративна республіка. І яка де-факто не мала би взагалі на це якимось чином реагувати, тому що це їх у склад Конституції. Але ж вони на це реагують, значить що? Значить те, що в них навіть прописано в Конституції, воно не має абсолютно нічого спільного з дійсністю. Добре, ну окей, тепер давайте пропоную ще раз перенестися всередину України. Ми там пожартували на початку програми з приводу хто там намагається відібрати свою репутацію на фронті. Але тепер давайте серйозно спробуємо оцінити, що відбувається всередині країни, які процеси йдуть. Ну, скажу так, мене дуже сильно лякає момент, ми вже говорили з вами, да, оцієї інформаційної узурпації, які відбуваються, і не тільки інформаційної. Тобто, що взагалі відбувається внутрішньополітичні наші... У нас, понятно, що політики у нас зараз нема напряму, вроді як, ну, взагалі-то вона єсть.
От що відбувається з тим? Які от процеси в команді Зеленського, взагалі, якісь там цікаві моменти? Ну тобто, щоб розуміти температуру по палаті, що у нас відбувається в країні? Ну, дивіться, з інформаційної точки зору, я вважаю, що на цьому так званому єдиному телемарафоні просто відмиваються гроші. От те, що показали розслідування там кількох журналістів про те, які прокладки, хто за ними стоїть, хто, хто отримує ці гроші. Так, Кирюшу Тимошенко. Так, звичайно. Тобто я для себе це розцінюю виключно як механізм відмивання грошей державних. Я вважаю, що це на з точки зору того, що відбувається під час війни, це просто мародерство. Так. Інфомародерство і просто мародерство. Да. От, враховуючи те, що інформаційний простір зараз ну, фактично починає превалювати в одних єдиних руках, ми стаємо заручниками того, що ми перетворюємося в чи можемо перетворитися в таку маленьку Росію. Коли, а люди хіба це сприймають, от скажіть, будь ласка? Тобто, ну... люди не сприймають, тому що зараз взагалі актуалізації політики не існує. Тобто, ну, 95% новин – це новини про війну. От, про політику, я думаю, що зараз мало хто говорить. Але ж Зеленський відкрив, Єрмак відкрив, Тимошенко відкрив, той відкрив. Ну, це ми говоримо знову ж таки про оцей єдиний марафон, тому що якщо... І телеграм-помийки. І телеграм-помийки. Які, до речі, досить масивні, я вам скажу. Зараз я думаю, що в порівнянні із 19-м навіть роком Телеграм може бути досить сильним інструментом у виборчих технологіях. І, на жаль, це треба розуміти, констатувати. І дуже погано, що, до речі, Фейсбук починає втрачати, так, втрачає. І аудиторію, і теж довіру втрачає певним чином, тому що через оце засилля ботів і маніпуляції певні із Фейсбуком. Фейсбук втрачає, тобто це все одно була якась така кастова аудиторія, так, де, так, в принципі, лідери думок могли обмінюватись якимись посиланнями. Телеграм виходить на перше місце, як на мене. От і власне, а враховуючи те, що в Телеграмі ноги ростуть із Російської Федерації, то є дуже велика небезпека, що через Телеграм рано чи пізно от можуть впливати на ті чи інші політичні процеси. От це якщо ми говоримо про інформаційну складову. А якщо в цілому? А якщо не про інформаційну, ну починаються вже якісь певні рухи. Люди мені, наприклад, задають уже питання: от а які ти бачиш партії, які можуть вже виходити на арену після того, як ми переможемо? Тобто люди починають говорити про те, що ну, тобто вони готуються вже, дехто вже навіть готується до перезавантаження парламенту, який неодмінно буде після того, як закінчиться війна. Ну, так там уже якби вибори мають бути абсолютно строкові. Наступного року, звичайно. А і через те зараз, от я знаю, що замовляються навіть фокус-групи певні, навіть та ж сама ОПЗЖ вже думає, як її реінкарнуватися в якийсь черговий проект. Ну, там Льовочкін, Бойко, звичайно, от ця група, вони хочуть вже щось придумати так, щоб уже ж не про Росію як братнього народу, а про щось інше заговорити. Що? Ну, я думаю, що це будуть якісь соціалістичні такі гасла. Хоча тут... Вернемося взад? Ага. Хоча якщо ми там повертаємось в 19-й рік, то перше голосування за Зеленського, це було теж голосування за фактично соціалістичні гасла. Ну, щоб... Кожен президент жив як простий учитель, і учитель як президент, ну це власне про соціалізм. І тому тут я думаю, що у «Слуги народу» в той ж самий буде дуже багато конкурентів. Ну,
розумієте, ну то окей, партійна історія. Я взагалі не думаю, що партія Зеленського виграє вибори, так як от виграє. Я дуже цьому сумніваюся. Але сам Зеленський, от чому питання. Просто розумієте, мені постійно розказують якісь апокаліптичні плани, які гуляють в голові Єрмачні на тему, значить, типу, що значить, от він має стати через президентом, а потім вони зроблять парламентську республіку. Uh-huh. І щоб, значить, Зеленський був прем'єр-міністром, і щоб це ще було на 20 років наперед. Ой, знаєте, дурень думкою багатій. Ну, да. Є така приказка, так. І зараз взагалі в мене таке враження, що оці всі сценарії, які там інколи пишуть на Банковій, просто люди відпрацьовують гроші. Ну, їм треба, наприклад, те ж саме управління внутрішньої політики, їм треба з чимось займатися. Ну от вони вирішили там, типу, давайте напишемо там сценарії, чи давайте проведемо. Чи замовимо проведення соцопитувань. Ми про це вже теж казали. Ну, тобто, це такий, ну, вибачте, бред сивої кобили проводити опитування в країні, де постійні міграційні процеси, і ти не можеш це все поміряти. Через те, я думаю, що політика починає трошки оживати, але всі розмови йдуть так. Ну, от ми... Допустимо, ми сьогодні перемогли. І що завтра? І що завтра? Ага. Тобто в деяких головах, ну, вже ж фактично перемога. От вона в руках, вже от далі. Як у нас Зеленський казав, що я вже закінчив війну в своїй голові, да? Казав. Казав. Знаєте, от, ну, типу, хочеться все-таки вірити, що вона коли-небудь закінчиться. І ми з вами, звичайно, будемо в числі тих, які будуть аплодувати воїнам, які повернуться з цієї війни. Але я дивлюся на реакцію от зараз тих воїнів, які служать на війні, і дивляться навіть ті невеличкі там джерела інформації про те, як продовжують будувати дороги на папері, як садили дерева там на Херсонщині навесні і так далі. І я думаю, що ці люди прийдуть і будуть дуже конкретні питання задавати. І задавати питання будуть, можливо, навіть не в парламентський спосіб, а зовсім не парламентський. Ох, пане Вікторе, небезпечні речі ви говорите. Ну, а ви уявіть собі, це прийдуть, повернуться люди з загостреним відчуттям справедливості. Ну, це стандартна історія після війн, да. Да, взагалі складно, звісно, судити, як воно все буде. От правда, от складно. Чесно кажучи, я вперше в житті, напевно, от чим далі, тим більше це дивлюся. Тут можна, звісно, наші стандартні лікала, знаєте, прикладати до цієї історії. Ну, тут, звичайно, напевно, все одно все дуже сильно залежить. Хоча от я все одно не можу зрозуміти однієї найбільш важливої речі. Я розумію, що те, що зараз Офіс Президента замовляє ці сміхотворні опитування, де Подоляк входить в число 100 найбільших українців. Я просто хочу сказати, група, як вони там, рейтинг називається. Ви там зовсім поборзєлі, ублюдки. Ну, в мене просто слів немає. А Тарас Бульба? Може, Каті Горошка ще давайте включимо там. Ну, хто у нас там, я не знаю, там. Наталка Полтавку ще включимо. Ну, тобто, це, взагалі, ви хоч розумієте, тупі ви потвори. Це хто? Хто такий Тарас Бульба? Скажіть мені, будь ласка, це історичний персонаж? Ні, насправді це трошки смішно виглядає, коли між Лесею Українкою і Шевченком виявляється Володимир Зеленський. Ну, а раптом? Я щось думаю, що вони не допрацювали. Треба було все-таки на перше місце ставити. Я теж це подумав. Ні, ну слухайте, окей, пане Вікторе, ми зможемо з вами тут сидіти і ржати над цим. Ну, може, дійсно, є купа людей. Знаєте, я з іншого боку, от іноді під стрімами, там, от іноді, знаєте, там стрім комусь запропонується, і у нас там нова аудиторія якась приходить із такої зеленофільської. Ну, я розумію, там половина батня. А є деякі, які починають реально писати, да як ви можете? Це ж наш президент. Він же ж, а ви, які прокляті, і так далі. І ти думаєш, ну, блін, вони ж реально так думають? Я не виключаю, що дійсно, ну, тобто, я не то, що не виключаю, я знаю, що є величезна аудиторія у Зеленського, які є от такими полум'яними патріотами, вони не будуть сумніву навіть ніякого. Ну, от, власне, може, вони і це його? Не знаю. На царство, Вовку, на царство! Я не знаю. Я думаю, що от це зараз гадання на кавовій гущі, і ми не знаємо, в якому ми опинимося моменті, коли все це закінчиться.
Якщо воно закінчиться найближчим часом. Воно не закінчиться воно найближчим часом. Вибачте, я в це не вірю. Ну, до речі, от ладно, окей, щоб закінчити якраз програму, буде хороша тема. Ну, ваші прогнози, як це все може закінчитися, приблизно, якісь сценарії і так далі, які для вас здаються найбільше? А для в мене немає вам нових сценаріїв, крім тих, які ми всі проговорюємо кожного дня. Тобто, де-факто, якщо не відбудеться, я думаю, якогось перевороту чи відсунення, принаймні, Путіна від влади, я думаю, що удари по Україні, вони будуть продовжуватися. Вони будуть, градус буде то збільшуватися, то зменшуватися. Те, що Путін не готовий зараз визнати, що він програє, це його особисте відчуття. Але ми реально не знаємо, яка зараз більшість навколо нього сформована. Оця ГБшна більшість, про яку ми вже з вами говорили. Тобто, якщо вони зрозуміють, що для свого самовиживання, там утвердження і оцієї системи, якщо система буде сама себе рятувати, то вони, можливо, приймуть рішення, що саме Путіна треба зараз посунути. Але це не означає, що війна навіть тоді може поставитись на якусь паузу, але що вона просто отак в один момент закінчиться, навряд. Ну, тобто, по факту, це ще набагато. Ну, тобто, все одно ми приходимо до тієї ідеї, що поки Росія в такому форматі існує, як вона існує. Це будуть перманентні історії. Більше того, як я вже казав, коли я говорю, там, наприклад, з якимись певними російськими лібералами, вони ж все одно в головах мають імперію. Конечно. Тобто вони виступають за оцю велику нашу державу, як в них там написано. Да. Я не знаю, яка вона в них правильна. Ви ж пам'ятаєте, як деякі лідери російської опозиції розповідали про Крим. Це правильна держава? Ні. Я вважаю, що це неправильна держава. Я вам тільки одне скажу, пане Вікторе, як єдине, ну, на підтвердження ваших слів, мені здається, що хороший русський, я навіть не про те, що хороший русський 200-й, це само собою. Хороший русський – це русський, який відмовляється від своєї ідентичності. Тобто хороший русський – це той, хто скаже, все, я з тим більше не хочу мати нічого спільного. Все. Я тепер хто завгодно інший, окрім як русський. Погоджуюсь, і в мене є такі знайомі, які кажуть, що нам стидно. Бути росіянам, ми готові зараз шукати паспорти інших країн заради того, щоб нас ніхто ніколи не асоціював з Росією. От це єдиний варіант хорошого русского, який може існувати, і то, будь ласочка, якщо можна, не в Україні. От. Ну а так, попереду, друзі, у нас ще дуже багато випробувань, і не сподівайтесь ні на які легкі шляхи, їх нема, не може бути. Україна зараз розплачується за дуже багато разів, коли ми йшли по шляху найменшого спротиву, не думали, не хотіли, не сподівалися, весна прийде, сажати будемо. От і досажались, друзі. Тепер будемо вигрібати, і це ще добре, якщо ще не починається світова війна, в якій ми, друзі, скажімо так, на форпості цієї війни. Це був Віктор Шклінчак, шеф-редактор видання «Главком». Дякую вам дуже, що знайшли час. Побачимось, почуємось.